принципе, все сдались, короче. Ван тримається до последнього. Стара школа, сразу Кулян. Кулян. Камер. Ладно, куди я боюсь? Куди не піду. Я боюсь. Вадим, ти спиш? Азара. Хочеш? Ти селфі робиш чи що? Я можу селфі робити, як в мене селфі палка, чи що? Я провізію поставляю, я поставник провізії. Ти сказав мені вдарити. Это же Эдэвэль!